компанія вже була розголошена в інтернеті. She was formerly the finance director of MTS Ukraine. Раніше вона була фінансовим директором МТС Україна. I expect her to be able to take up her duties very, very quickly. Я сподіваюся, що вона приступить до виконання своїх посадових обов'язків дуже швидко. Within a matter of days, because she doesn't need a work permit, of course. Протягом наступних днів, тому що їй не потрібно отримувати дозвіл на працювання. Okay, so this is good news for me. I'm very happy about this. Я дуже радий цим новинам. And the third thing that was approved today, which is quite significant, I think. І третє, що сьогодні було узгоджено на під час наглядової ради. Is it a remuneration policy, so a pay policy was approved for the company, the board of the company, which is based on market principles and performance-based pay. Яка заснована на ринкових принципах, і оплата праці буде залежати від показників. This is perhaps a first for a majority state-owned company in Ukraine. Мені здається, що це перший такий досвід для компанії в Україні, яка контрольний пакет акцій, який належить по суті державі. We based the salaries and compensation package on market benchmarks, both international and Ukrainian. Заробітні плати нових членів правління були засновані на ринкових засадах, як з точки зору міжнародного, так і українського досвіду. And the policy was approved unanimously by both the government representatives on the supervisory board and the minority shareholder representatives. І ці договори були, за ці договори проголосували як представники держави, так і представники міноритарних країн. So these are important steps. Я вважаю, що це дуже важливі кроки. And I should point out that this has been achieved within effectively 2 months of me taking up my position. І я хотів би визначити, що по суті цього було досягнуто приблизно через 2 місяці після того, як я приступив до виконання своїх обов'язків. In fact, contrary to some of the inaccurate reporting of the last few days, I can put some of that straight for you. Насправді хотів би прокоментувати деякі повідомлення у пресі нещодавно. I submitted all these proposals on November the 13th. Я подав ці пропозиції 13 листопада. The delay of the supervisory board meeting was requested by the government side. Відстрочення і призначення нового засідання наглядової ради було ініціативою представників держави. So the delay from the November 19th date to the November 26th date because they needed longer for their approval processes inside the government. Відповідно, перенесення на засідання наглядової ради з 19 листопада на 26 листопада було потрібно представникам держави, бо їм потрібно було узгодити додатковий час для узгодження всього того, що повинно було обговорюватися під час засідання, спочатку призначалося на 19 листопада. This is not a complaint from me. It just illustrates the very short timelines that everybody has been on to try to change the company. Я не скаржуся, але просто хочу зазначити, що всі причетні сторони, вони були дуже, скажімо так, доволі суворі, доволі серйозно обмежений час для прийняття необхідних рішень. In fact, they weren't ready by November the 26th, which is why we had to have another meeting today. І насправді представники держави не були готові і до засідання, яке відбулося 26 листопада, тому ми провели ще одне засідання сьогодні. So certain media outlets had some inaccurate reporting on these matters. Відповідно, певні агенції новин дещо неправильно відобразили ці речі. It is true to say that I was not very happy with the outcome of the November the 26th meeting. Це правда, що я був не дуже задоволений результатами засідання 26 листопада. Because I had proposed to terminate the powers of the existing management board when the new people were in place. Тому що я запропонував припинення повноважень існуючих членів правління Атоконавта за умови, що будуть призначені відразу нові члени. As it happened, the powers were terminated on November the 26th.
насправді відбулося так, що повноваження існуючих членів правління були припинені під час засідання 26 листопада. Which leaves me currently with no management board. В результаті чого до цього моменту в мене нема правління. That means that there are many obligations and duties that I have as a chairman of an executive board that I can't fulfill because I don't have a proper management team in place. Відповідно, є функції і відповідальності, які я не можу зараз в повній мірі виконувати, тому що в мене немає правління. In fact, I have a fiduciary responsibility to all shareholders to be managing the company in a prudent and careful way. Насправді, на мені лежить обов'язок управляти цією компанією ефективно. So I was not very happy that I was put in, or I'm still in actually, a very difficult position where I can't hold management board decision meetings. І насправді мені дуже дискомфортно в зв'язку з тим, що досі я не маю можливості проводити збори, засідання правління. Because I need at least 4 people in the management board to have a quorum officially under the law. Тому що відповідно до законодавства України мені потрібен кворум для проведення засідання правління. Це 4 людини. So I've been put in an extremely difficult situation. Тому мене поставили, скажімо так, в дуже складну ситуацію. So, but I'm pleased to, as I say, report that we have 3 candidates that were approved, their contracts were approved today. So I hope they will take up their powers very, very soon. Я радий тому, що сьогодні було затверджено умови договорів з 3 членами правління, і я дуже сподіваюся, що вони приступлять до виконання своїх обов'язків. So, I'm open to questions about, particularly on the, let's just stick on the subject of the supervisory board and the decisions of the supervisory board, and then I have a couple of other things to say after that, but if there are any questions on this subject. Якщо у вас є запитання з приводу сьогоднішнього засідання Наглядової ради України, будь ласка, задавайте їх зараз, бо далі я хочу сказати дещо інше. Українські новини, далі, будь ласка. Сьогодні один today's meeting on the scheduled a new meeting where the other members of the executive board will be We haven't scheduled a new meeting yet. Наразі ще не призначено нового засідання. Because I haven't nominated the next set of people. Тому що я досі ще не номінував нових членів, інших членів правління. We're working very hard right now to find and recruit the next group of people. Ми зараз працюємо над тим, для того, щоб знайти нових інших членів. To be honest with you, with all the noise around Ukrnafta in the press and generally, it's quite hard to find people who want to come and work in Ukrnafta. По правді кажучи, у зв'язку з усім тим шумом, який стоїть навколо Укрнафти, доволі важко знайти людей, які згодились працювати в Укрнафті. But I'm confident we'll find some good candidates. Але я впевнений в тому, що ми знайдемо добрих кандидатів. So I intend to make nominations in the next few weeks. Відповідно, я маю намір зробити номінації протягом наступного тижня. And complete my management board. І завершити склад правління Укрнафти якомога швидше. By the end of the year there will certainly be no members of the existing management board or the old management board in place anymore. Під кінець цього року вже жоден з існуючих членів